У Дніпропетровській області продовжується велике будівництво. Ця програма президента України дає реальну можливість зводити школи, дитячі садки та дороги. Які саме об'єкти оновили в області за минулий рік, розповідає моя колега-журналістка Анна Музика. Лідером президентської програми «Велике будівництво» у 2021 році визнана Дніпропетровщина. Більше, ніж в нашій області, не збудовано та не реконструйовано в жодному регіоні України. Так у нас з'явилися 9 оновлених стадіонів, 2 новенькі басейни та олімпійський будинок. В феврале начинается Олимпиада в Китае зимняя, а как бы олимпийских домов или офисов у Олимпийского комитета в Украине не было. Был только один в Луганске, к сожалению, он оказался на временно оккупированной территории. Это первое такое пространство Олимпийского комитета, там, где есть музеи, там, где происходит методическая подготовка там, всех тренеров в том числе. За рік відремонтували 6 шкіл, в яких навчаються 2500 учнів. Модернізували або звели з нуля 5 дитсадочків, а на заміну дитбудинкам відкрили 6 сучасних малих групових будинків, в яких проживають по 2 вихователя та не більше як по 10 дітей. Огромное количество есть деток, лишившихся по каким-то, по разным причинам родителей. Для того, чтобы они были социализированы и готовились к взрослой жизни, они должны жить в нормальных, современных, комфортных условиях. Особливу увагу у 2001-му приділили наболілому – дорогам. Укравтодором відремонтовано 450 кілометрів автошляхів та 130 кілометрів місцевих доріг. Наприкінці року у Дніпрі нарешті завершили будівництво довгоочікуваної 7-кілометрової південної об'їзної. Это разгружает город Днепр от транзитного транспорта, который перестанет ездить по улице Космической. Здесь выведена сразу дорога на Южный мост. Есть еще следующая очередь Южной объездной Днепра. Она будет проектироваться в следующем году и будет строиться дальше. Також в рамках великого будівництва звели 16 амбулаторій та оновили 13 приймальних відділень. Медичні заклади області закупили понад 1000 одиниць обладнання. Анна Музика, Андрій Лисенко, новини Д1.